Привіт! Шпаргалка! Дуже часто буває, що застібка-блискавка ламається. І неважливо, де вона знаходиться – на одязі, на чохлі або на сумці. Порада. Потрібно взяти звичайну паперову скріпку. У мене є кольорова і звичайна, а взагалі підійде будь-яка. Беремо звичайну і причіпляємо замість зламаної застібки на ковтину. Працює. Так само можна зробити і з чохлом. Я беру іншу скріпочку і так само чіпляю її замість зламаної застібки. Працює. А взагалі, майте на увазі, що така застібка тимчасова. І таку річ до пральної машинки краще не класти. До нової шпаргалки!